Сьогодні вперше українська делегація взяла участь в засіданні спільного комітету Європейської комісії та України в рамках проєкту «Горизонт Європа». Україна доєдналася до «Горизонту Європи» в цьому році. Хочу подякувати нашим європейським партнерам, тому що вони звільнили нас від членських внесків. І це означає лише те, що українські вчені, українські інноватори і дослідники зможуть прийняти повноцінну участь в усіх програмах. Сьогодні на засіданні спільної комісії були затверджені основні документи. Підписані документи, які стосуються організації роботи українських вчених, і також були представлені всі програми в межах проєкту «Горизонт Європи», які будуть реалізовані найближчі роки. Були представлені всі напрями, відповідно яких будуть залучатися українські вчені. Проінформована українська делегація щодо можливості участі наших інноваторів, вчених та підприємців. Які саме, можливо, технологічні напрямки досліджень або наукові напрямки передбачені за участі українських науковців? В цій програмі вона покриває майже всі напрями науки, в тому числі і гуманітарні науки. Основу і найбільше уваги приділяється так званому сталому розвитку, тобто це питання екології, питання зеленої енергетики, питання ядерної безпеки, питання безпеки морів, океанів, потім окремий кластер, який стосується інноваційного підприємництва. А також хочу звернути увагу наших колег на такі кластери, як чиста енергія, чиста залізниця і чисті авіаційні перевезення. А які зараз активні дослідження проводяться в Україні з цього приводу? Я маю на увазі суто зелені енергетики. Так, ну наразі у нас тривають активні воєнні дії, і одних з таких явищ цієї війни негативних — це забруднення навколишнього середовища, особливо забруднення земельних ресурсів і водних ресурсів. Сьогодні цьому було присвячено окрему частину нашої зустрічі, представлені програми. Там програми, вони є великими, такими, які добре фінансуються. І участь українських вчених в цих програмах, вона буде перевагою для консорціумів, які будуть збиратися, дослідження яких спрямовані на зелену енергію, забруднення води, уникнення забруднення землі, а також окремим кластером буде зелене місто, там, де не буде взагалі жодних викидів СО2 в навколишнє середовище з боку міського господарства. Частина наших науковців в результаті чи внаслідок війни опинилася за кордоном. Я знаю, що Європейська комісія має певні програми з фінансової підтримки цих людей. Яке значення це має для того, щоб зберегти наш науковий потенціал? За нашими даними, приблизно 15% українських науковців зараз знаходяться за кордоном. Тобто це значна втрата для інноваційного потенціалу України. Але сьогодні ми домовилися з Єврокомісією, що, незважаючи на безпрецедентний рівень підтримки українських вчених, коли ситуація стабілізується і ми виграємо війну, українські вчені мають повертатися в Україну. І це така позиція не лише наша, але й позиція Єврокомісії. Тобто така позиція, вона пройшла такою червоною стрічкою крізь усі перемовини, що коли ситуація покращиться, українські вчені з новими знаннями, вміннями, навичками, як члени нових команд, члени нових консорціумів повернуться в Україну і продовжать свої дослідження. Коли сьогодні ми розмовляли і обговорювали план відбудови країни, який був представлений в Лугано, то Єврокомісія наполягала на тому, щоб ми не втратили там наукову складову, щоб звернули особливу увагу на розвиток науки і інновацій в Україні під час післявоєнної відбудови. Які дії можуть бути здійснені всередині України для того, щоб підвищити привабливість, престижність цієї професії в межах нашої країни? Ми в Міністерстві освіти і науки розробляємо широкий спектр механізмів для стимулювання українських вчених до повернення в Україну з метою здійснення наукових досліджень. Вони будуть брати участь у відбудові наукової інфраструктури, яку ми втратили внаслідок російської збройної агресії. Їм необхідні, нам, вірніше, необхідні їх
вміння і знання для того, щоб відбудувати новітні лабораторії, в яких вони працювали в Європі. Тобто всі ці речі вони обговорюються, і ми готуємо великий пакет стимулюючих заходів для українських науковців, які будуть стосуватися і зміни системи оплати праці, коли молодий науковець не може отримувати мізерну заробітну плату, він стимулювання грантових досліджень, і от навіть в період війни в державному бюджеті 2023 року на фінансування Національного фонду досліджень було навіть збільшені видатки на 90 мільйонів гривень. Внаслідок війни за кордон виїхали не лише студенти, наприклад, або науковці, а також мільйони наших дітей, які зараз навчаються в школах в країнах перебування. Скажіть, будь ласка, яким чином міністерство зараз піклується про те, щоб ці діти все ж таки не втрачали зв'язок з Україною і отримували українську освіту? Наразі, на початку червня, за кордоном перебувало близько 620 тисяч українських дітей. Станом на сьогодні трошки більше 500 тисяч. Тобто ми радіємо тому, що українські діти повертаються до української системи освіти. Що робить міністерство? Безумовно, європейське законодавство вимагає, щоб повна загальна середня освіта здобувалася в місті тимчасового перебування. Тому українські діти зараховуються до шкіл, наскільки мені відомо, на абсолютно безкоштовних умовах. Вони отримують підручники, отримують відповідні матеріали. Що ми робимо? Ми зробили всеукраїнську школу онлайн, щоб українські діти не втрачали зв'язок з Україною. Ми просимо українських батьків, щоб наші діти вивчали українську мову, українську літературу, історію України. Бо ці предмети, за повернення дітей в Україну, ми не зможемо перезарахувати, вони тут не вивчалися. Всі інші предмети ми створили систему перезарахування балів. Тобто не треба буде знову відвідувати школу, не треба буде знову там складати контрольні роботи. Якщо ви відвідували школу в Європі, то ваші результати будуть перезараховані в Україні. Якщо ви були на сімейному навчанні або екстернаті, вам необхідно буде лише пройти річне оцінювання. Тобто для того, щоб діти не були перевантажені, ми просимо, щоб діти вивчали лише українську мову, літературу, історію і не втрачали зв'язок з українською системою освіти. Це можна зробити або онлайн в своїх школах, де вони були зараховані, або в міжнародній українській школі, яка працює за принципом екстернатного навчання, або вивчати еталонні уроки в всеукраїнській школі онлайн. Окремо хочу сказати, що для діточок 1-4 класу ми зараз зробили додатки мобільні. Перший додаток мобільний «Навчай, не втрачай». Він стосується вивчення математики для діточок від 1-4 клас. Зараз буде точно такий додаток, він тестується з української мови. Що зараз, особливо за кордоном, на українських дітей шукають шляхи впливу певні російські активісти. Намагаються під гаслом гуманітарної якоїсь освіти штовхати російські наративи. Що міністерство робить, щоб запобігти цьому? Так, ми знаємо про такі прикрі випадки, коли російські громадяни, користуючись необізнанню українців, користуючись тим, що українці знаходяться в стані шоку, в стані стресу, вони там намагаються влаштувати своїх дітей, організовують фейкові українські школи, в яких викладають за російськими програмами і за підручниками, які були видані в Російській Федерації. Ми проводимо, по-перше, це роз'яснювальна робота з представниками української діаспори за кордоном. По-друге, ми проінформували всіх міністрів освіти і науки партнерських країн про такі прикрі випадки. Єдине, що ми не можемо фізично взяти і вплинути на дану школу, тому що вона працює в межах неукраїнського законодавства. Але роз'яснювальна, профілактична робота і донесення інформації до відповідних міністерств країн європейських партнерів, ми це робимо на постійній основі.